Вітаю вас у файному ранку. З вами психолог, гештальт-терапевт Любов Медведь. І сьогодні ми поговоримо про те, чому не варто боятися психологів. Психолог – це не психіатр. Давайте розберемося в різниці. Психіатр – це лікар, який працює з людьми, які мають певні психічні проблеми. І він зазвичай займається медикаментозним лікуванням. Психолог – це людина, яка працює з психічно здоровими людьми. Ці люди можуть мати певні проблеми в стосунках, особистісні кризи, починати якісь нові справи і не зовсім розуміти як. І якраз в цих питаннях допоможе психолог. Деколи психолог може порекомендувати звернутися до інших фахівців – ендокринолога, дієтолога, в тому числі і психіатра. Це ті випадки, коли потрібне і медикаментозне професійне лікування. Працюючи з психологом, люди заключають контракт про конфіденційність. Це означає, що психолог не розголошує ніякі дані про вас. Він не називає ваше ім'я, не говорить ваше прізвище, деталі вашої життєвої історії. Якщо ж ви все-таки боїтеся, що психолог може щось не те сказати і що є дуже багато пересічень, так як ми живемо в невеликому місті, то ви можете звернутися до психолога з інших міст. Зараз є дуже багато форм роботи в скайпі, месенджері, коли людина абсолютно не має з вами ніяких пересічень. Деколи люди сумніваються в професійності психологів. На жаль, в цьому є досить багато правди, тому що психологами можуть себе називати астрологи, бізнес-тренери, консультанти різних професій, які закінчили нетривалі курси, розуміються в якійсь темі, але не вміють працювати з людиною в цілісному підході. Тому для того, щоб уникнути неприємностей і все-таки працювати з професіоналом, варто поцікавитись його дипломами, сертифікатами, де б кого вчився, з якими професійними спільнотами він співпрацює. Досить часто люди бояться йти до психолога, тому що це дорога послуга. І так, психотерапія коштує недешево, але її цінність важко переоцінити, тому що життя дуже сильно змінюється, як і життя покращується. Людину перестають хвилювати ті проблеми, які хвилювали роками. Якщо ж у вас все-таки недостатньо коштів, то можна пошукати психотерапевтів, які коштують дешевше, ніж досвідчені фахівці. Це можуть бути студенти навчальних програм психотерапевтичних, які працюють під супервізією. Або досить часто грамотні, кваліфіковані фахівці працюють в безкоштовних соціальних проєктах, де людям певних категорій надаються послуги. Тому не лінуйтесь шукати і завжди можна знайти фахівця, послуги якого будуть вам доступні. Ще людей часто хвилює те, що вони не знають, що з ними буде відбуватись на психотерапії. Що фахівець може якось так повпливати на їхнє життя і на їхню особливість, що принесе шкоду. Тут можу вас заспокоїти. Психотерапія ніколи не відбувається, крім гіпносугестивної терапії, в змінених станах свідомості. Ви завжди бачите і розумієте, що з вами робиться. Ви перебуваєте з фахівцем в прямому діалозі, і якщо вам щось не подобається, якщо фахівець зачіпає ті теми, які вам болючі і ви поки що не готові за них братися. Якщо некоректно з вами поводиться, ви можете припинити цю роботу в будь-який момент. Також ви можете давати запит на теми, які вас зараз хвилюють найбільше. Вибирати, погоджуватись чи не погоджуватись на той метод терапії, який пропонує вам психолог. І будувати психотерапевтичний альянс так, як вам обом буде зручно. Зараз існує досить багато різноманітних напрямків психотерапії. Це і психоаналіз, і гештальт, клієнт-центрована терапія, тілесно-орієнтована терапія, психодрама. Їх насправді є досить багато, і досить багато різних підготовлених фахівців в різних програмах. Тому ви можете познайомитися з фахівцем, розпитати його, які методи він використовує, і відчути інтуїтивно, підходить він вам чи ні. І тоді продовжувати з ним роботу. Бажаю вам успіху в пошуках саме вашого психотерапевта.